Вітаю вас в ефірі каналу СК1 «Після мова». Власне, Житомир творчий. Насправді, незважаючи на військові дії на Сході, люди тут хочуть розвиватися. Та? І от одні з таких творчих людей прийшли сьогодні до нас, які організували такий цікавий проєкт, фестиваль «Жук» назвали. От будемо розбиратися, що це за жук і що це за жуки до нас прийшли. Привіт, друзі, це Євген Умінський та Богдан Ірмчук. Дякую вам, друзі, що прийшли. Ви організатори цього фестивалю. Власне, що за жук? Чому жук? «Жук» – це абревіатура «Житомирський учнівський кінофестиваль». Так. Просто якось було так, що я їхав в маршрутці і думав над назвою самого фестивалю, який вже ми планували починати. Угу. І прийшла от абревіатура «Жук», і потім придумали ми символ кінофестивалю – це жук-олень, який є благородний такий жук, прекрасний жук, він занесений зараз до Червоної книги, і там багато таких цікавих моментів, що пов'язані з цим жуком. І от саме ми думали, що це класно підійде для нас. І тим більше вичитали в інтернеті, що жук, він перший, хто був, про кого знімали мультиплікаційні фільми. Це герой мультфільмів. Тобто так символічно взагалі вийшло, так? Ну давайте перед тим, як ми поговоримо, ми подивимось сюжет, бо я знаю, вже у вас запустився процес, вже навіть спікери є. От наша знімальна група зняла про це, і далі поговоримо, так? Давайте сюжетно. У Житомирі дітей навчають знімати кіно. В рамках учнівського кінофестивалю «Жук» для школярів усіх навчальних закладів розпочали проводити майстер-класи з акторської майстерності, режисури, зйомки та монтажу. Цей фестиваль дасть поштовх до творчої діяльності наших дітей і будемо сподіватися, що будуть результати. Чекаємо всіх на кінопоказі, на червоних доріжках. Учні шкіл організовуються у справжні знімальні групи. Взявши кілька уроків у професіоналів, вони повинні будуть зняти короткометражні художні фільми тривалістю до 7 хвилин на тему «Будь героєм». Перший майстер-клас для майбутніх кіношників провів житомирський режисер Дмитро Голумбевський. Ну, взагалі, знаєте, я побачив ентузіазм, я побачив, що справді діти хочуть навчитися, вони справді хочуть знімати кіно, і це, я думаю, буде великим поштовхом для розвитку кінематографу як в Житомирі, так і в Україні. На прес-конференції, присвяченій кінофестивалю «Жук», організатори розповіли, що тема «Будь героєм» є досить широкою. Адже героєм може бути не тільки той, хто воює за свою батьківщину, але й той, хто проявляє героїчні вчинки у повсякденному житті. Основна мета, щоб показати, що герой – це і той, хто воює за свою батьківщину, але також і той, хто проявляє героїчні вчинки в своєму повсякденному житті. На майстер-класах учнів навчають основам акторської майстерності, відеозйомки та відеомонтажу. Окрім того, за школами закріплені куратори, які у ході створення фільмів даватимуть поради та консультації. Школярів відзначатимуть у близько 14 номінаціях. Кращий сценарій, режисер, краща чоловіча та жіноча ролі, краща операторська робота і монтаж та лідер глядацьких симпатій. Організатори фестивалю прагнуть перш за все зробити внесок у творчий розвиток дітей. Команда ініціаторів хоче ще раз звернути увагу на вічні цінності: сім'я, рідне місто, батьківщина, любов і повага. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1. А, власне, друзі, ось так, ми зрозуміли. Ну, про фестиваль дещо зрозуміло. Ну, суть – це навчити молодь, та? От, виявити, я так розумію, цих молодих, гарних, талановитих людей, щоб показати їм те, що, от, як на прикладі того ж Дмитра, та, що насправді в Житомирі теж можна знімати щось кіно, і вам не обов'язково треба їхати в Голлівуд. Але, друзі, от таке питання, ну, чесно, ми вже тут сміялись перед ефіром з вами просто, що ну це як дехто вважає, що в Житомирі це геть безперспективно. Та? Що тут немає куди, в Україні немає ну, як серйозного кінематографа, та? Він або в Москві, або, як я вже казав, в Голлівуді. Отже, навіщо це воно вам здалося? Ну тут взагалі наша ціль не зняти професійні фільми такі, щоб ви розуміли. Наша ціль – це розкрити таланти молодих людей. Через кіно. Саме через кіно. Тому що я розумію, що зараз в нас відбуваються військові дії, в нас зараз іде війна з Росією. І хтось зараз воює там, а ці діти, школярі, вони також можуть тут внести свій внесок в цю інформаційну війну, показати фільми про те, що ми любимо свою батьківщину, що ми любимо своє місто, що ми справді пишаємося своїми там батьками, рідними, близькими. Ми допомагаємо їм. І я думаю, що це буде таким ще поштовхом для цих молодих людей, щоб формувати в них правильні цінності і патріотизм. Тому що це дуже важливо. І просто саме цей напрямок ми обрали, кіно, підключили професіоналів, які допомагають цьому ділі. Я думаю, що все вийде в нас. Все буде прекрасно. Євген, що ти скажеш? Це дійсно так? Ну, чесно, от, власне, можливо,
Я знаю, ви давно вже займаєтесь там зйомками, та от Богдан, ти ви там знімали там на що можна. Я пам'ятаю з вами це, та ми вже давно з вами знайомі. Ну от що от вам дає от це, та тому що ви, я розумію, працюєте також, ну не зовсім не в цьому, так вам би хотілося там в кінематографі, та ви хотіли, можливо, там кліпмейкерством займатися. Але ви знімаєте якісь такі ролики. От що дає вам оце? Що, наскільки вас це вдохновляє, не знаю, от займатися, плюс ще й з дітьми? Ну, ми з Богданом знайомі давно, і ну, однією з перших ми навіть були організовували школу для малих, для ну, молодших дітей. Угу. Пробували, дітям подобалося, і для нас це подобалося, що ми можемо мати, ну, ми маємо якісь таланти, і ми можемо цими талантами ділитися. І ми бачимо, що ми робимо не пусте, ми робимо для когось, вони це приймають і їм це подобається. Це, ну, власне, для себе, ну, для нас ми бачимо так, що ну, ми можемо щось зробити, принаймні, в цьому місці. Так? Ми можемо спробувати. І ще останнє, от Богдан казав, навіщо нам цей фестиваль, на тлі останніх ось подій, що заборонили там показ російського кіно, там певної тематики. Чому ні, це не дасть поштовх для нових акторів, режисерів, кінооператорів знімати, бо наш ринок кіноіндустрії, він ну, досить таки скудненький. Mm-hmm. Є якісь цікаві речі, але їх не так багато, mm-hmm. щоб пишатися, щоб показувати, це все транслювати. Взагалі, mm-hmm. а от для мене це ну, надихає. Я зовсім в іншій сфері працюю, але... так отож, да. Так отож, так. Але вільний час, а навіть вдома, і такий за свій вільний час, думаєш про це, в чомусь цьому розвиваєшся, якось хочеш, щоб дітям донести, щоб, якщо там на якихось зустрічах, щоб розповісти. Чим взагалі вам є от похвалитися самим, які результати, та? Тому що для того, щоб донести дітям і вдохновити їх, те, що ви хочете, особливо школярів, та? Дорослі це зрозуміло, це ми теж поговоримо, але от що ви розказуєте, чим ви ділитесь, та? З чим, от що вам вдалося, ваші творчі, так би мовити, успіхи, та? Ну, один із творчих успіхів, це ми 2 роки підряд ми організовували такий міні-фестиваль дитячий, проходив він в одному з дитячих таборів Житомира. І ми проводили цей фестиваль за 14 днів. Ну, уявляєте, там зміна в таборі була 14 днів, нам потрібно було за 12 днів. Це було 11 команд, ми знімали 11 фільмів. Женя знімав, я монтував це все діло. І ми проводили церемонію нагородження для цих дітей. Там відпочивали... Тоді якраз діти з неблагополучних сімей, діти, які не можуть зараз піти, наприклад, на курси якоїсь акторської майстерності, не можуть заплатити якісь гроші, але вони там відчули, що вони можуть стати акторами. І ми зняли ці фільми, ми провели церемонію нагородження. Це так було класно і цікаво, що потім мені розказували самі діти. Потім вони показували в себе в школах ці фільми, на Ютубі у нас там сотні просмотрів цих фільмів було. Uh-huh. І діти настільки задоволені, кажуть, приїжджайте наступного року, проводьте знову у нас. Знаєте, і це нас, якби, якоюсь мірою це надихнуло далі робити отакий міський кінофестиваль. Тому що uh-huh. ми локально зробили, нам це сподобалось, і ми хочемо зараз його розширяти. Uh-huh. Ну, я так зрозумів, Жук, отже, ви для школярів, тому що, да, вони тільки визначаються зі своєю там професією, баченням, і, можливо, дай Бог, тут у нас будуть відомі режисери, можливо, хтось із вас ним стане, і бажаю вам тепіше цього. Та все ж, яким чином буде цей відбір, та? От, крім того, що будете їх навчати, я так розумію, якісь практичні вже і заняття мають відбуватись, та? Ну, от сам цей процес, так от, в 2 словах окреслити, та? От, угу. Навчили, показали, і куди потім спрямували, чи відправили, я не знаю. Чи сказали, ну, навчився, іди. Знімай. Весілля. А, взагалі після фестивалю? Ні, сам от фестиваль, сам процес, відбір, як навчили, етапи. І що потім, так? Що потім? Ось після майстер-класів, ось завтра буде майстер-клас такий вже практичний по основам відеозйомки. Тобто там дітям покажуть, направлять їх, як, в якому напрямку, навіть самому розвиватися, шукати інформацію, інтернет відкритий, будь ласка, основи монтажу. А далі, вони, маючи свої ідеї щодо сценаріїв, щодо реалізації цих сценаріїв, бо ну, там вже як талант, як ідеї підуть у них, вони будуть пробувати знімати. Для кожної команди буде поставлений куратор,
а він буде їм допомагати, ну, якщо вони будуть звертатися до нього, звісно, за допомогою, буде їм допомагати в певних напрямках, які їх цікавлять. І основне те, що вони зрозуміють, ну, їм головне буде створити команду, щоб вони командою працювали, знаходили можливості, знаходили ідеї, реалізацію цих ідей. От навіть Дмитро Голубевський розповідав, що якщо є ідея, а реалізувати її, ну, можна. Як би то не здавалося складно. Інколи кажуть, це неможливо. Але якщо є ідея і є бажання реалізувати, то вони будуть старатися. Тобто цей процес буде йти до кінця березня. До кінця березня. Зйомки вони здають фільми вже на перегляд, переглядають, потім комісія визначає, хто, чий фільм в якій номінації буде займати там певне місце, ну, переможці в номінаціях, і вже на презентувати їх на саму номінацію 18 березня. 18 квітня у нас буде. О, перепрошую, квітня. 18 квітня буде церемонія нагородження, до кінця березня вони знімають фільми, і ми плануємо їх відзначити, це буде приблизно 14-15 номінацій таких основних. Хочемо схоже зробити, як на Оскарі, щоб це було «Червона доріжка». Це ми зараз домовилися з кінотеатром «Україна». Він дадуть нам зал певний, куди запрошені будуть ці актори по запрошеннях. І також хочемо організувати онлайн-трансляцію цього всього дійства, щоб ті люди, які не потрапили туди, вони могли подивитися. Тобто в кінотеатрі найкраща робота, я так розумію, хто виграє, та якщо можна буде переглянути, побачити, що ну, діти навчились. Ми подивимось. Насправді, чесно кажучи, церемонія нагородження – це така велика по часу річ, що вона буде займати там півтори години, щоб кожного нагородити, там показати номінації. Ми хочемо претендентів на номінації, щоб показувати уривки з фільмів, наприклад, на екрані. Тому ми думаємо, можливо, ми покажемо якусь роботу. Тим більше Дмитро Голубевський сказав, що покаже цей, зможе показати цей новий фільм, який він знімає, саме на церемонії нагородження презентувати. То, можливо, ми до церемонії нагородження зробимо якийсь показ. Ну, в будь-якому випадку, в нас одна з номінацій – це буде приз глядацьких симпатій, і ми будемо всі ці фільми в мережу інтернет запускати для того, щоб люди могли оцінити, і ці самі учні, вони могли оцінити і вибрати той фільм, який їм сподобався найбільше. А який далі розвиток от подалі оцих людей, та, в яких, можливо, ми знайдемо, ви знайдете та, оцю ізюмінку і взагалі трошки хист там, до режисури, там, до акторства, та, от який шанс того, що їх можна кудись далі там, продвинути, чи ви плануєте це, знайомити їх, я не знаю, займатися далі з ним чимось там? Чи це просто так? Дивіться, поки що ми дальший процес, крім того, щоб якщо в нас вийде все класно зробити, щоб зробити це таким щорічним фестивалем і розширяти сам фестиваль. Поки що про самих акторів і школу ми не думали, чесно кажучи, тому що потрібно зробити цей крок. Спочатку зробити цей крок і подивитися, що буде далі. Подивитись відгуки цих дітей. Якщо вони захочуть, то тоді будемо думати, щоб організовувати якісь школи. Тому що насправді це і фінанси, це і викладачі, які мають там бути, це і якесь місце. Ну, це багато питань. Ну, це може буде шанс познайомити їх зсередини з цим процесом зйомки, реалізації, кухні. Якщо ми будемо бачити, що є зацікавлені в цьому, то тому вже можна буде розвивати цей напрямок більше. Бо якщо ну, діти так і лишаться, ну, ми зняли та й зняли. А якщо цікаво, ось після навіть те, що я бачив, власне, Дмитро Голубевський, як розповідав їм цю розповідь, так? Після діти вишиковувалися, деякі свої такі практичні запитання, там, як реалізувати те чи інше. Тобто є діти вже, які мають свої ідеї, якісь мають свої там, перепони, і вони ну, з чим зіткнулися. І вони підходять до цієї людини, яка вже, мабуть, з цим зіткалася, так? І запитують, як це реалізовувати. Тобто вже діти зацікавилися, ми будемо бачити, якщо зацікавлених буде багато, то тому я думаю, що можна буде для них, ну, хоча б це буде, як кажуть, спілка тих людей, які ми можемо ну, ці питання обговорювати. Наприклад, кожен із них може далі розвивати такі схожі якісь напрямки, ті фестивалі там або ну, будь-які інші. Ну, ще в нас є ж коледж культури і мистецтв. Так. Є в нас відділ кіно і там фотомистецтва, який очолює В'ячеслав Майбор. Да? Вони зараз, до речі, підтримують нас. Будемо ці майстер-класи проводити у них практичні по відеозйомці і монтажу. Можливо, хтось за них схоче
поступити туди, навчатися далі по цій спеціальності. Можливо, і важливо об'єднувати цих людей, тому що ми дивилися... Можливо, вже створити нарешті вже якісь такі, не знаю, рух кінематографіки, кінематографістів на Житомира, там, да? Куди б змогли от збиратись ті. Пам'ятаєте, це ніж були кружки, та, щоб не окремо так, ну, фестиваль провели і все, а щоб це було. Тому що є там Майборода і коледж, окей, але вони собі теж свої кухні там щось варять, щось знімають, і самі ж сам собі щось там і показують. Там. От, та? Ви собі знімаєте, щось показуєте. Можливо. Я так думаю, що, можливо, Житомир взагалі стане таким центром, осередком студентської, учнівського такого кіно і кіномистецтва, туди зможуть збиратися таланти, тому що насправді у нас таке і вигідне місцеположення Житомира близько до Києва, і взагалі у нас стільки талановитих дітей, так що потенціалу дуже багато. Будемо дивитися, в цьому розвиватися. Тепер взагалі про якісь такі технічні моменти фестивалю, та, от, ми бачили Дмитра Голомбевського, та, власне, хто ще, от, якісь, можливо, будуть відомі, не знаю, люди, чи це тільки житомиряни будуть от, надавати ці майстер-класи? Не тільки житомиряни. Сьогодні у нас, до речі, був майстер-клас, у нас приїжджала акторка з Києва, телеведуча, яка веде ранкову програму на каналі «Інтер», Антоніна Боровкова. Вона проводила майстер-клас по основам акторської майстерності. І ось у нас два майстер-класи технічних ми будемо проводити в коледжі культури і мистецтв. А також плануємо запрошувати, продовжувати цю хвилю майстер-класів, запрошувати відомих зірок. От в нас є декілька претендентів, яких ми, можливо, запросимо. Один з них – це Дмитро Ступка, який знімався в останньому фільмі Голомбевського. Ось так. От є також знайомі люди, які займаються монтажем там в Києві на центральних каналах. Ну, ось такого плану. Але це все ж таки, ми зараз шукаємо спонсорів, тому що потрібні спонсори, потрібні меценати, які підтримують в цьому плані. Ось так. До речі, тому, що... з приводу спонсорів, та, хто спонсорує навіть проведення? То відомовились з міської влади, вам просто надали приміщення. Дивіться. Тому що та ж апаратура, на якою ти ж діти будуть знімати, чи вони самі дуже повинні знімати? Тут це момент щодо апаратури, якраз і є в тому, заключається в тому, що вони мають організувати цей процес. Якщо будуть якісь складнощі… З нуля, так би мовити. Так. Їм запропоновано не знімати на мобільний телефон. Тобто це люди робили, практика є, і тут головна ідея. Було так обумовлено, що вони не мають взяти це якимось там супертехнікою зйомки або якимось там спецефектами монтажом. Якщо це буде плюс великий. Але важливо, це сценарій і це реалізація. Тобто актори, як вони цей процес пройшли весь. Тобто це важливо. Можливо, якщо будуть якісь такі вже конкретні перепони у них, тоді будемо вирішувати це питання. От. Поки ще не зверталися з такими моментами. Ми, виходить, на початковому етапі ми підійшли до першого заступника міського голови Сергія Сухомлина. Вони нам сказали, що підтримують нам в усьому. Наш фестиваль, дуже сподобалась їм ідея. Управління освіти, воно також сказали, що підтримують, відкрили нам всі школи, так, чесно кажучи, тому що ми не очікували, прийде, міська рада. Зараз 22 школи відгукнулися, це не є обов'язково для них. Ми по бажанню запрошуємо їх прийняти участь в цьому. Зараз 22 школи, приєднуються ще інші люди, приходять студенти, які кажуть, ми також хочемо свої роботи якісь представити. Ось так. Тому ось такі люди. Кінотеатр «Україна», компанія «Доріс» зробила нам логотип. Поки що це ті основні меценати, які допомагають нам. А інших меценатів ми будемо залучати, тому що нам потрібні зараз призи, статуетки, потрібно за якісь кошти робити. І саму церемонію нагородження. Ось так. Тому що хочеться зробити свято для них. Власне, ми свої кошти, своїми коштами складаємося. Так, ми всі, хто організували, кому це не просто так, як не просто була ідея, захотілося ще. Тобто, є волонтери, союз кінематографістів. Є волонтери, які допомагають в АТО. Ми також, як можемо, приймаємо. Але тут, на цьому місці, прийшлось так само стати волонтерами і прийняти якомога таку непосильну вклад в це діло. Тобто, інакше ніяк. Поки ніяк. Поки ти сам, поки воно для тебе не буде найдорожчим, дорогим для тебе навіть там, не просто фінансово, а для ти будеш цим жити, воно не буде так виходити, ти не будеш так старатися. Це все якщо ти вже вклався, тобі цікаво, ти хочеш
там бути, весь, ти за це думаєш. Якось так. Це фестиваль буде єдиний, який от ви своєю командою творчою плануєте? Чи буде ще щось, окрім не тільки фестивалів, взагалі, можливо, якісь зйомки? Ну, дивіться, взагалі, ну, фестиваль організовує громадська організація, творча студія Dream Step, яку ми представляємо. І ціль нашої діяльності, от саме в Житомирі, ми тільки в минулому році, ми взагалі вже працюємо і з житомирянами, там, з молодими людьми вже давно, вже 3-4 роки організовуємо ці фестивалі, що я казав. А так організувалися в минулому році, вже офіційно зареєстрували громадську організацію. І ціль самої організації – виявляти оці таланти, щоб молоді люди реалізовували свої таланти. То як вони, щоб зараз? Вони розкривалися. Як діти, от, юні, от вони ходять, цікавляться. Чи це так, подивився і, ну, і пішов? Чи от, ця зацікавленість на якому рівні взагалі? Ж не тільки... В тому числі і по школам, от ви вже ж провели певні там майстер-класи. Ми говоримо конкретно про Жук, да? Жук, чи взагалі? Взагалі. Це Житомир сфера. Дивіться, тут зараз така ситуація, от, наприклад, ми осінню проводили фотовиставку. Фотовиставку. Один з членів команди запропонував провести фотовиставку. У нас є в селищі Іванівка біля міста Житомира. Да, фотовиставку саме в цьому селі, яка називається «Я люблю Україну». Такого плану патріотична фотовиставка. Ми провели, і діти присилали свої фотороботи. Ми оцінили потім учасників, подарували їм цінні призи, подарували їм грамоти. І їм це цікаво. І нам хочеться займатися такою діяльністю, щоб молоді люди могли реалізовувати свої таланти. Молодим людям і школярам їм завжди цікаво, їх потрібно чимось зайняти. Тому що дуже багато, от ми заходили навіть серед наших школярів, 8-9 класи, вони знімають якісь свої блоги там, на Ютубі, викладають, знімають якусь, ну, грубо кажучи, там, якусь іноді єрунду знімають, викладають там в інтернеті, бігають по вулиці. І потрібно оце класне їхнє бажання направити в якесь правильне русло. Ось так організувати їх і сказати, ось, ребята, є класне можливість. Зніміть фільм, отримайте приз, отримайте свого жука, про вас напишуть, вас покажуть, ви станете зірками. А не просто там знімайте ні про що, а зніміть на оцю таку класну тему, будь героєм. Покажіть, як ви можете. Тут мова йде про те, що вони можуть самі, тобто ми можемо їх потім не зивати, вони можуть самі групуватися, ідеї, вже вони зрозуміли це, вкусили, зрозуміли, як це воно, та? І вони можуть самі розвивати. Ну, то, що Богдан каже, є, дійсно вистачає робіт в інтернеті з наших школярів, ну, місцевих, ось, які вже щось роблять, і може це, якщо вони будуть приймати, звісно, участь в цьому, так? Може це їм, їх переключить на щось інше, та? Зрозуміє, ну, якось в іншому напрямку це робити. Ну, знову ж таки, знімати, показувати це. То якось оживити цю сферу в нашому місці. Ось такий основний. Те, що от далі після фестивалю може бути. Тобто, ну, ми тільки можемо сподіватися і спостерігати за цим, а будемо приймати участь. Я зрозумів, ну що, хлопці, можна вам сказати. Все обговорили, власне, тільки творче вам натхнення і дійсно, щоб ваші плани реалізувалися, тому що цього не вистачає, не ну, загалом в Україні, де й Житомиру, який, та, на жаль, ще поки називає таким болотом, якому, типу, та, от зараз в нас тільки або щось зносить, або, як ми перед цим говорили, щось незаконно будують, та, або займаються бізнесом, і всі втікають, заробляють і їдуть звідси, знаєте. І не хотілося б, щоб це от втратилось, тому на вас велике сподівання, щоб те, що ми оцю ідею та скажу, що союз це кінематографістів, а чому б і ні, розумієте? Yeah. Об'єднуйте. Це, ну, це насправді потрібно. Молоді треба десь реалізуватися. І коли це буде точково, то воно, ну, воно не принесе того результату. Ну, дай Бог, друзі. От. Дякую, що прийшли. Олег Омінський, Євген Омінський. Yeah. Да, Олег просто є один у нас Олег, я так одразу слухаю. Євген Омінський та Богдан Яремчук – це організатори фестивалю «Жук». Та? Дякую вам. Дякую, що прийшли. І знову ж творче натхнення. Вам, шановні глядачі, хочу нагадати, що в місті Житомирі продовжуються творчі процеси, незважаючи на військові дії. Я вірю, що місто буде розвиватись творчо, поки є такі от люди, так само і в музичній сфері, в інших сферах. Тому що, як би то не було, економіка – це прекрасно, але насправді без творчого потенціалу
не буде і економічного зростання, тому давайте згадаємо такі компанії, як Apple. Там теж були творчі люди, які намалювали яблука, а потім з цього зробили серйозні телефони, що потім принесло економіці Сполучених Штатів серйозні великі дивіденди. І от такий останок, всі користуються постійними моментами, всі передають якийсь привіт. Я вирішив, а що як ведучий не можу теж передати привіт одній гарній дівчині, яка знає і дивиться це все, сказати, що вона прекрасна і цінна в моєму житті. І от, я її ціную, поважаю, от, і тобі привіт. Власне, ось так. А це був канал СК, і після мова. Зустрінемось в наступних ефірах. Хай вам щастить!